СТР-В-74, він же Стрінцваген-74. Я не знаю, кому взагалі був цікавий цей танк, але окей, ви просите, я роблю. Ну, по-перше, варто сказати, що СТР-В-74 є апгрейдом СТР-В-М42, який в свою чергу є апгрейдом СТР-В-М40, який в свою чергу є апгрейдом L60, тобто апгрейд апгрейднутого апгрейда. Якийсь апгрейд в кубі виходить. Шлях модернізації СТРВ-М42 до рівня СТРВ-74 дуже схожий на те, як Совку модернізовували Т-34-76 до рівня Т-34-85. Тобто основні зміни полягають в тому, що з'явилася нова башта з новою гарматою. Щоправда, на СТРВ-74 ще й силову установку замінили на спарку з двох шестициліндрових бензинових двигунів. Основне озброєння представлено 75-мм нарізною гарматою, яка до того ж оснащена ежектором. І фактично представляє себе зенітну гармату, яку переробили під танк. Ну а другорядне озброєння класичне, 2 8-мм кулемети, один спараний з гарматою, другий зенітний. Бронювання танку по міркам кінця 50-х, початку 60-х років практично відсутнє. Тому що 55 мм гомогенної броні на фоні того, як в Радянському Союзі вже розроблявся Т-64 з комбінованою броною, виглядають дещо смішно. Єдина, на мою думку, цікава інформація про цей танк, це те, що існував прототип башти з механізмом заряджання, який шведи обізвали Делаторн. Але як це завжди буває з прототипами, через недостатню надійність та підвищену вартість проект було згорнуто. Ну, як то кажуть, класика. І фактично немає більше про що розказувати, тому що в бойових діях участі цей танк не брав, якихось цікавих рішень в ньому немає, навіть ось цю цікаву ідею з баштою було згорнуто, тому фактично це така тупова сіра модифікація старої машини на новий лад, яка навіть і не знадобилася, можна так вважати. Так, безумовно, навіть для 60-х років він виглядає досить таки сучасно, в нього навіть є ежектор для того, щоб продувати ствол, але все ж таки машина нічого цікавого в собі не несе. Тому, народ, вибачайте за такий короткий огляд, але, на жаль, у мене на цьому все. Якщо у вас є якісь побажання, ви завжди можете висловити їх в коментарях. Дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.